Усім привіт! Тут так тепло, а на дворі зима, і скоро буде Різдво! Головне, щоб мене з великою сніжинкою не переплутали. Відчуваю, що сьогодні дізнаємось якусь різдвяну легенду. А я кожуха не взяв, чи м'ячики не мерзнуть. Здавна в Україні на Різдво молодь збиралася у вертеп і ходила по хатах з колядками і сценками про народження Ісуса Христа. А один маленький чорт ненавидів, коли люди веселились і прославляли це свято, і хотів усе зіпсувати. Колядую, сміюся, зовсім про мене забули. Нагадаю, вкраду дідох символ врожаю, щоб літом пшениця в людей не вродила. Все одно вкраду. А чорт у вертепі, ну як справжній. Тільки-но хотів чорт вкрасти дідуха, як побачив часник, який кладуть на Різдво на кути столу від хвороб і різних злих духів. А чорти-то часник просто ненавидять, у них на нього алергія. Перед святою вечерею господар обходив усю худобу, годував її, а до корму домішував святкову страву з пшениці, яка зветься кутею. Це щоб худоба плодилась і не хворіла. А це що за такий худенький песик? Чий ти? Я тобі також куті дам, щоб не голодував. Я... Яка смачна кутьо! Вони мене нагодували! Не забули! Не буду їм пакостити! Я ж хороший! І натура у мене добра! Хто казав, що ми погані? Просто нас ніхто не годує! Так чорт і віднадився робити шкоду людям з цього села, де всі радо святкують різдвяні свята! Тепер чортик деколи виїзд місцевими собаками на місяць, намагаючись і собі навчитись співати. Зима – чудова пора. Особливо справжнє українське Різдво. Дарма, що зимою грають не у футбол, а у хокей. Чому? От я завтра йду у спортивний зал грати у міні-футбол. Я й кажу, що люблю зиму.